An idiot sandwich. Idiot sandwich what? An idiot sandwich Chef Ramsay. Ні, це не кадри з хорор-фільму. Це всесвітньо відомий шеф-кухар Гордон Рамзі на роботі. Сьогодні він святкує день народження. Його батьківщина – Шотландія. Змалечку хлопець думав, що присвятить життя спорту. Маленький Гордон професійно займався футболом, але із-за травми коліна покинув цю справу. І вже у 16 років випадково вирішив зайнятися готельним та ресторанним бізнесом. Свою кар'єру він почав у ресторані «Харвіс», яким керував французький кулінар Альбер Ру. Згодом француз запросив Гордона зайняти місце шефа в лондонському ресторані «Рошмор». За 4 роки він настільки розвинув заклад, що отримав 4 мішленівські зірки. Люди намагалися бронювати столики за 1-2 місяці. Через декілька років Рамзі був вимушений піти із закладу, але за ним пішов увесь персонал ресторану. З цього моменту кухар вирішив працювати виключно на себе і став підприємцем. В 1998 році Гордон Рамзі відкрив свій перший ресторан «Гордон Рамзі at Royal Hospital Road». І вже через 3 роки став першим британцем, який отримав в своєму закладі 3 зірки Мішлена за такий короткий час. Мережа його закладів стрімко почала розвиватися. Тільки в Лондоні у Рамзі 11 ресторанів, половина з яких з мішленівськими зірками. За кордоном кухар відкрив 16 ресторанів, 3 паба. Його заклади розташовані у Франції, Америці, Японії, Сінгапурі. І на цьому кар'єра кулінара не закінчується. Адже кухар ще й пише книги. До 2007 року автор презентував 14 кулінарних збірок і 2 автобіографічні книги. В збірках є дуже багато рецептів, за якими зараз працюють кухарі зі світовим ім'ям. Ще Гордон Рамзі проявляє себе як шоумен. Він бере участь у кулінарних телешоу «Кошмари на кухні», «Пекельна кухня», «Кращий кухар в Америці». Їх рейтинги просто зашкалюють. Скандальні вирази кулінара та нецензурні слова в адресу молодих кухарів стали фірмовою відзнакою шоу з Рамзі. Продюсер цих проєктів сказав, що до появи такої манери всі ці шоу були дуже прісними. Мабуть, тому гонорари Гордона Рамзі за ці проєкти понад 400 тисяч доларів за випуск. Багато аналогів вже з'явилися і на нашому телебаченні. Down, off. First slice, off. Gordon starts to work on the salmon like he's cutting through butter. And Susie's next to me having a complete orgasm watching. And I'm just thinking, do not be fooled. Особисте життя кухаря не таке скандальне. Одружився він у 30 років на Каєтані Елізабет Хатчинсон. І з цією жінкою живе й досі. Вона народила йому 4 дітей, і вони щасливі в шлюбі. Проте у кухаря є деякі особливості. Одяг йому шиють на замовлення, адже при зрості 187 сантиметрів в нього 50,5 розмір взуття. Мабуть, тому він так впливає на людей. Сьогодні Гордон Рамзі майже не відпочиває. Дає собі паузу кожного дня по 3-4 години. В інший час він працює. Один із його нових проєктів – кулінарні генії. Гордон впевнений, що без лайки можна витерпіти лише 60 хвилин. Можна здогадатись, що нове шоу буде доволі пікантним.